Упродовж двох тижнів у Житомирі планують відновити рух електротранспорту та частково вуличне освітлення. Про це розповів міський голова Сергій Сухомлин. Остаточно ситуація відновиться приблизно через 10 днів. У нас буде все добре. Можу сказати, що у нас буде все добре, буде працювати електротранспорт, не буде обмежень по електроенергії, по великим підприємствам. Вуличне освітлення також будемо включати після піку, з 9 години, наприклад, вечора. Можливо, сьогодні якраз будемо вирішувати. Леонід Харшан, Сергій Кобилянський, Суспільне новини, Житомир.